Ворог продовжує атакувати наші населені пункти, які знаходяться безпосередньо і на лінії зіткнення, і на фактично кордоні з Російською Федерацією. Це і північ нашої території. Знову вночі були удари по Богодухівському району, по Харківському району. Це північ нашої території. Звичайно, активні фази по Липецькому напрямку і по Вовчанському напрямку. Звичайно, ми фіксуємо зменшення, значне зменшення ударів саме керованими авіабомбами. Якщо раніше за добу ми фіксували від 30 до 60 відповідно таких ударів, то сьогодні за відповідно добу було лише 3 таких удари. Однак по Куп'янському напрямку, так як ви вже зазначили, активно ворог продовжує там атакувати позиції наших військових, б'є по цивільній інфраструктурі. Було зруйновано кілька переправ, значить, і ворог б'є вже не лише керованими авіабомбами, чи намагається зруйнувати артилерію, а випускає вже прямо туди ракети, тому для нього цей напрямок залишається пріоритетним, і навіть ми фіксуємо по цьому напрямку більше бойових зіткнень, аніж на півночі нашої території. Зрозуміло. А якщо говорити про відновлення вашого регіону, тому що 2 тижні тому на Харківщині відбулося засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президенті України, і зараз, ну, це регулярні засідання, зараз готується наступне. Що для Харківщини важливо, адже це ще й майданчик для спілкування з західними партнерами, налагодження зв'язків. Що важливо для Харківщини, якою підтримкою заручитися? Ну, по-перше, Конгрес місцевих та регіональних влад при президентові України, він вже зарекомендував себе як абсолютно дієвий механізм ось такого спілкування, як майданчик комунікації. Його регіональне відділення на Харківщині у нас засідає фактично постійно. На порядку денному у нас, звичайно, і на першому місці відновлення, і відновлення енергетичної системи, це і формування місцевих, відповідно, бюджетів. І та, в принципі, проблематика, яка виникає у нас на місцях, і комунікація, звичайно, з нашими міжнародними партнерами, донорами, оскільки ми їх об'єднуємо, да, для того, щоб вони фактично допомагали нашим громадам, а ми оперативно розподіляли той ресурс, який вони фактично мають. І у нас є дуже чудові там приклади. Наприклад, Чугуївська громада майже на 75% всю свою опалювальну систему, фактично котельні, забезпечила вже відповідною там когенерацією. На меті у нас кожен населений пункт, тому що маємо, по-перше, і відновити все, що ми втратили навесні цього року, ну і, звичайно, по максимуму децентралізувати систему опалення і фактично запровадити нові підходи. Скажіть, будь ласка, наскільки підготовка до школи, шкільних укриттів буде на повістці цього регіонального конгресу? Абсолютно правильно. Напевно, одне із пріоритетних завдань, тому що ми маємо завдання, значить, як там, де це можливо, вивести дітей в офлайн навчання. У нас в планах 2 райони – Красноградський та Лозівський. Це майже 13 тисяч дітей. Однак для цього, звичайно, маємо розбудувати систему захисних споруд, безпечного освітнього середовища. І у нас вже реалізуються такі відповідно проекти. І черговий етап, який там буде розрахований на 2 роки, він так само ще розробляється. І там Харківська область по завданню президента, завданню уряду та Офісу президенту в цьому плані є пріоритетною, тому що, звичайно, що безпекова ситуація у нас не фактично дозволяє дітей вивести в школи. Однак ось така розбудова безпечних освітніх середовищ дозволить нам все ж таки там перевести дітей як мінімум у змішану форму, як максимум до офлайн фактично навчання.